Перша чверть виїзної зустрічі черкаських мав принесла перевагу гостям. Своєю влучністю глядачів вразив Олександр Неруш. Його підтримали Тімур Маніс і Соломон. Втрьох вони продемонстрували надзвичайний відсоток реалізації дальніх кидків – 8 з 12. На перерву підопічні Холопова пішли з 10-очковою перевагою – 21-31. У другій чверті активізувалися корабели. Протягом періоду команда з Миколаєва записала до свого активу 26 пунктів проти 9 очок черкащан. У підсумку на велику перерву господарі майданчика пішли з перевагою у 7 балів – 47-40. У третій чверті силами невтомної трійки Неруша, Тімур Маніса і Соломона помаранчево-чорним вдалося зрівняти рахунок. На останню перерву команди пішли з рахунком 63-63, зберігши інтригу до останньої 10 хвилинки. Натиск господарів у четвертій чверті черкащанам ледь вдавалося стримувати. Максимально скоротив рахунок влучними штрафними Неруш – 72-71. Та за хвилину до фінальної сирени із п'ятим фолом з майданчика пішов Вілл Соломон. На цьому доля матчу вже стала очевидною. Першу гру третього кола мавпи програли із рахунком 86-77. Сьогоднішня задача не рухнути в самий низ, це однозначно. Наскільки це можливо старатися грати, тому що за нами стоять люди, які в місті боліють і переживають, а наші болівщики, які дійсно переживають за команду. Тому ми це граємо для болельщиков, к сожалению, так получилось, что мы не выполнили задачу выхода в плей-офф. Уже можно, наверное, об этом говорить. Тішити своїх вболівальників якісною грою – це єдине, що лишається черкаським мавпам, говорить Володимир Холопов. А наступна гра помаранчево-чорних відбудеться 22 лютого на домашньому паркеті із БК «Одеса». Марія Гаврилян, Вікка, новини.